2 лютого в стінах Слов'янського центру психосоціальної реабілітації Києво-Могилянської академії відбувся черговий круглий стіл. У заході взяли участь практичні психологи навчальних закладів Слов'янська. Мета – узагальнення досвіду в реалізації програм, розроблених спеціально для такої особливої категорії, як переселенці. Ми хотіли б підвести определені ітоги, узнати, як модель працює, що успешно, какие, может быть, есть недоработки, может быть, нужно привлекать каких-то других специалистов. Наразі діє 2 проекти. Перший – навчання фахівців, що проводять дослідження та надають безпосередню підтримку дітям та їх батькам, які отримали психологічну травму внаслідок бойових дій. За результатами, рівень прояву тривожної симптоматики вдалося знизити з 30 до 10%. Другий напрям – робота із вчителями для більш глибокого розуміння проблеми. Особливої уваги потребують діти, які пережили окупацію, в пам'яті яких зберігаються спогади про це, і ще довго ці всі події будуть відгукуватися. Ми вже на нескольких методоб'єднаннях учителів начальних класів, класних руководителів, знайомили їх з особливостями таких людей, пострадавших во время воєнних событий, як проявляється травма у дітей, у родителей, що необхідно робити в першу чергу для того, щоб допомогти цим людям. І наш опыт, он распространяется, расширяется, можно так сказать, во всех направлениях. Я, допустим, в своей работе сталкивалась с тем, что правда, когда мама тревожна, когда мама нестабильна, то точно ребенок это всегда очень чувствует. И сразу было видно, как только мама стабилизируется, наблюдая этого же ребенка в группе, точно видишь, какой огромный результат. Здебільшого проблеми у фахівців схожі, тому пошук конструктивного вирішення легше знайти разом. В цілому психологи відзначають, такі заходи допомагають об'єднати зусилля та поділитись досвідом. Центр психосоціальної реабілітації – своєрідна зв'язуюча ланка між тими, хто сьогодні працює із людськими душами. На цьому буде будуватися конструктивна робота, яка буде приносити продуктивні результати, іменно допомогти дітям, допомогти батькам. Є віддача, ти бачиш результат, і це дуже чудово. Коли ти бачиш, що ти ефективен, коли ти бачиш, що те, що ти робиш, це комусь потрібно, і самое главное, что это кому-то приносит пользу, ну, это дорогого стоит. Когда сталкиваешься с этой проблемой, людей, которые попали в такие необычные ситуации, очень трудные ситуации, ты немножечко меняешь свое мировоззрение, свое отношение, меняется твой внутренний какой-то мир. И поэтому ты становишься более, наверное, помощником этим людям, тому що ти розумієш, що вони чувствують. Звісно, в умовах сьогодення навчальні заклади не завжди мають необхідні ресурси для надання повної психосоціальної допомоги. Є випадки, коли до проблем дітей чи батьків необхідно підходити ширше. У такому разі фахівці Слов'янського центру психосоціальної реабілітації надають комплексну допомогу у власних стінах. Мы как центр в этой моделі оказания помощи представляемся такими спеціалістами, которые к нам направляют наши коллеги, когда они с той ситуацией, которая возникает у них в школе или в детском саду, уже не могут справляться. То есть это немножко другой уровень. И время нужно другое, и условия для этого должны быть созданы определенно. То есть ни школа, ни детский сад, то есть этими условиями не обладает, к сожалению.